могли прославити, змогли поклонитись. І це дуже важливо, тому що важливо не просто послухати проповідь, важливо не просто щось отримати. Звичайно, сьогодні ми будемо отримувати і слово, і, можливо, ще щось матеріальне, хтось буде отримувати. Але дуже важливо нам отримати від Бога слово, щоб воно розвершувало переміну. Тому хай Бог благословить, нам допоможе настроїти наші серця, наші духовні уші, щоб ми дійсно були відкритими і також, можливо, хтось щось захоче записати. Якщо Бог вам щось проговорить, то запишіть, тому що ми, знаєте, ми можемо пам'ятати дуже добре, приблизно 3 години. От. А далі ми починаємо забувати. Так, так збудовані наші тіла. І тому для того, щоб запам'ятати дуже часто і передати навіть іншим, Бог часто говорив своїм пророкам і своїм мужам, те, що я тобі кажу, запиши. Тому хай Бог благословить нас, щоб ми могли сьогодні дійсно отримати щось від Бога. Тема проповіді буде називатись «Діла віри». «Діла віри». І хочу прочитати разом з вами Якова, 1 глава, 14 вірша. Якова, 1 глава, 14 вірша. Ми прочитаємо. І сьогодні трошечки розмішаємо на цю цікаву тему. У нас місяць віри продовжується, і ми будемо говорити сьогодні про діла віри. Якова, 2 глава, 14 вірша, до кінця прочитаємо. «Яка користь, брати мої, коли хтось каже, що віру має, а діл немає? Чи віра може його спасти? Коли брат або сестра будуть голі, позбавлені щоденної їжі, а хтось із вас їм скаже, йдіть з миром, грійтесь та їжте, але не дасть їм потрібно для тіла, яка з цього користь? Так і віра, коли немає діл, сама по собі є мертвою. Але хтось скаже, ти маєш віру, а я маю діла, покажи мені свою віру без діл, а я покажу тобі свою віру зі своїх діл. Чи віриш ти, що Бог один? Добре робиш. Але біси вірять і тремтять. О, марна людино, чи ж не хочеш зрозуміти, що віра без діл не дає плоду? Наш батько Авраам хіба не з діл оправдався, коли приніс свого сина Ісаака на жертовник? Хіба не бачиш, що віра діяла разом з його ділами, і віра стала досконалою через діла? І здійснилось писання, що каже, повірив Авраам Богові, і це зарахувалось йому за праведність, і був названий Божим другом. Хіба не бачите, що людина оправдується ділами, а не самою вірою? Так само і блудниця Рахав. Хіба не з діл оправдалася, прийнявши розвідників і вивівши їх іншою дорогою? Адже як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Ну, звичайно, місце я прочитав, ми прослухали, начебто все з однієї сторони зрозуміло, але в мене чуть-чуть якби фон попробували убрати, якийсь чуть-чуть фонить мікрофон. У мене, знаєте, коли читається місце, появляється питання. Появляється питання. Мене тривожить питання, що таке діла віри. Я цю проповідь буду говорити не просто до вас, я цю проповідь буду говорити до себе. Яков пише, яка користь, брати мої, коли хтось каже, що має віру, а діл нема. Чи може така віра його спасти? Тобто, ну, віра без діл, виходить, спасти не може. По Якову. Іменно по Якову. І 17-й вірш ми прочитали, написано, віра, коли немає діл, сама по собі є мертвою, пише Яков. А коли ми читаємо Єфесянам, хтось пам'ятає, не буду відкривати цього місця, тому що у нас буде сьогодні багато місць, в 2 голові там написано, адже ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас Божий дар або Божий подарунок, не від діл. Щоб ніхто не хвалився. Тобто, Іаков пише, що спасіння ми отримуємо через віру з ділами, а апостол Павел пише, що ми отримуємо
Божі благословіння, благодать, спасіння через віру без діл, як подарунок. Так от, де ж істина? Яков пише, що ділами ми повинні доказувати віру, а Павел пише Ефесянам, що ми не можемо ділами доказати свою віру, ми повинні вірити просто. І дійсно, чи можемо ми заслужити прощення Господнє? Можемо чи ні? Ні, не можемо. Заслужити ми не можемо. Я не знаю, хтось, можливо, думає, що ми можемо заслужити прощення. Але ми його не можемо заслужити прощення. Ми можемо отримати прощення від Бога тільки через жертву Христа. Це повністю подарунок. Це повністю подарунок. Тут діла наші ніяк не можуть повпливати на те, щоб Бог нас простив. Тільки через покаяння наше, але це Божий подарунок. Спасіння так само. Вічне життя можемо заслужити ділами? Не можемо, правильно? Ну, не можемо ми заслужити вічне життя. Наших діл не хватить для того, щоб ми заслужили вічне життя. Чи можемо ми якось Бога розположити, щоб Він нас благословив ділами? Ну, виходить, що Ісус Христос заплатив за повністю навіть всі благословіння, якщо взяти з однієї сторони. Правильно чи ні? Ну, заплатив же Бог за наші благословіння. Заплатив. І отут у мене, знаєте, несостиковка. Взагалі не состиковка. Я хотів би, щоб ви чуть-чуть... Хто слідить за мною? Я хотів би, щоб ви зловили цю думку, тому що я довго розмішляю. Яков пише, без діл ви навіть спасіння не можете мати. І не можете мати ніяких благословінь. А Яков пише, а Павел пише, що ви про діла навіть думати не можете. Це все даром. Це подарунок. Я ніяких заслуг тут наших не може бути. Яків безцеремонно ставить хрест навіть на спасінні. Він говорить, що ви навіть спастись не можете, якщо не буде діл віри. А Павел говорить, навіть і в думках не може бути, щоб ви могли якось заплатити за спасіння. Це подарунок Божий. І от я хотів би з вами порозмишляти, дорогі брати і сестри, що насправді таке діла віри. От як я розумію, тому що Яков, він, знаєте, так іноді безцеремонно вривається і просто рубає. От просто прямо щось пише так. І потім ти ламаєш голову, що ж він мав в виду, цей Яков. Давайте ми сьогодні порозмишляємо. Хтось каже, можливо, достатньо нам просто покаятись, читати Біблію, молитись, ходити в церкву. Не по Якову. По Якову для спасіння, да, ми спасаємося благодаттю, через благодать. Але потрібно ще діла віри. Єфесянам ми прочитали не від діл, щоб ніхто не хвалився. Ми спасені благодаттю через віру. Це Божий подарунок. Спасіння подарено, це не значить, що ми спаслись. А спасіння це ми у процесі спасіння, ми вже спасені. В іншому місці написано, ми вже посаджені на небесах. Це не спасемось колись, не спаслись колись, а ми просто спасені. Ми живемо в цьому спасінні, ми знаходимося в спасінні. А читаючи Якова, тривожимося, значить, потрібно було ще якісь діла. А які ж нам діла потрібні? І от я хотів би трошечки з нами, разом з вами порозмішляти, тому що ця тема, вона тривожить і мене. Давайте ми трошечки разом постараємося порозмішляти. І так, перше. Ми оправдані Христом через Його жертву. Ми оправдані Христом через Його жертву, і да, і амінь. Це Його подарунок, не від діл. Римлянам 11 глава 6 вірш написано, якщо за благодаттю, то не за ділами, бо тоді благодать вже не була благодаттю, а коли за ділами, то це вже не благодать, бо тоді діло вже не є ділом. Розумієте? Тобто тут прямо написано, що якщо за благодаттю, то не за ділами ми спасаємося, тобто оправдуємося, отримуємо вічне життя, спасаємося, отримуємо Божі благословіння, отримуємо дар усиновлення, даром без всяких діл.
Ми маємо доступ до Бога тільки через жертву Христа, тобто через благодать. Розумієш таке слово благодать чи ні? Це безкоштовний подарунок нам через Христа, означає слово благодать. Це благе даяння, або добре даяння, або безкоштовне даяння. Але тут питання, чи потрібні нам діла, чи ми можемо без них обійтись. Чи без діл віри ми спасенні, чи ні? Може робити діла не обов'язково? Добрі діла тоді. Може нам достатньо вірити? А робити діла і не обов'язково? Я хотів би, щоб ми в цьому розібрались. Другий пункт. Благодать нам подарована для добрих діл. Благодать Божа в Ісусі Христі нам подарована для добрих діл. Ефесянам 2:10. Тому що ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Тобто, благодать – це як старт, але подарована вона для добрих діл. Дивіться, написано так в Біблії. Він зажадав і породив нас словом істини, щоб ми стали наче початком Його творіння. Тобто, звичайно, що ми розуміємо, що Бог, що ми десь відкликнулися на спасіння, але Біблія говорить, що Він нас родив. Бог нас створив. Бог захотів нас родити для спасіння. В Івана 15:16 написано: «Не ви мене вибрали, а я вас вибрав і поставив або настановив, щоб ви йшли та плід приносили, або добрі діла робили. І щоб плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите Отця в моє ім'я, Він дав вам». Я б хотів, щоб ми тут зрозуміли, бо тут нема ніякого конфлікту насправді. Тут нема ніякого конфлікту. Дивіться, якщо родиться дитина, яка в цьому її заслуга, щоб вона родилася? Ніякої. Тобто Бог нас родив, ми прочитали. Заслуги нашої немає. Тобто народження дитини – це по договоренності батьків, але для дитини це що? Благодать. Так чи ні? Ніяких заслуг вона за це не заплатила, ніяких грошей, нічого вона і близько не може заплатити. Навіть подумати не можна. От так само Бог нас родив, написано. Но, коли народжується дитина, то Бог вставляє в неї дзигу. Ви коли-небудь бачили маленьку дитинку в колясці і ноги торчащі? І ці ноги, вони не просто торчащі, вони ходять туди-сюди. Я вам скажу так. Та Бог вложив дзигу в дітей, і отложенням солей вони не можуть захворіти, остеохондрозом, їм не потрібно робити масажі, бо в них всередині вставлена дзига. Ця дзига для того, щоб вони могли розвиватись, розумієте? Для того, щоб дитина могла розвиватись, скоро вона вже сяде, скоро вона вже встане, скоро вона вже почне бігати, скоро вона почне... І цей рух приблизно до років 15. Підіть в перший клас і подивіться на окрі чуби цих школьників. Вони просто вас будуть з ніг збивати. Літають просто, як хто я знаю. Чому так? Це, можливо, нас, дорослих, трошки роздражає, тому що ми хочемо покою. Ну, цю дзигу, повірте, вставив у них Бог. Вони розвиваються, їхнє здоров'я розвивається, вони розвиваються. Так от, я хотів би, щоб ми це могли зрозуміти. Людина створена Богом, і благодать їй дана для того, щоб вона народилася, але вона повинна далі працювати, щось робити, якісь добрі діла. І дуже часто, коли приходить перша любов, то людина це робить, я б сказав би, як ота маленька дитина.
Вона робить це, тому що вона горить для цього. Потім приходить якийсь час, такий починається вже подростковий, можливо, період, чи молодіжний період, і вже потрібно якось себе стимулювати. Бо може бути отложення солей, остеохондроз і так далі. Духовні ці всі речі можуть бути, розумієте? От щоб їх не було, треба робити якусь же зарядочку. Я не знаю, чи хтось із старших ходить у фітнес цей клуб. Хто ходить із за 40? За 40, давайте так. Бо я не хожу, лично, я не хожу. Я хочу, але я не хожу. Да, молодіж може ще ходить. Ви якось ще стараєтесь слідити за своєю фігурою, тілом. Ну, а я вже дивлюсь на свою фігуру, вона вже така не дуже, ця фігура, розумієте? Можливо, зал не помішав би, але, тим не мені, нема часу. Але це все, але ж нам потрібно працювати, розумієте? Нам потрібно щось робити для того, щоб після Божої благодаті ми все-таки розвивались. Людина створена Богом для добрих діл. Бог нас спас, і нам потрібно розуміти, добрі діла – це наш розвиток, це наше життя. Слідуючий пункт, третій. Ділами віри ми утверджуємо своє спасіння. От ми добираємося до всіх речей, про які говорив Яков. Я вірю, що ми скоро все зрозуміємо. Ділами віри ми утверджуємо своє спасіння. Івана 5:15-2, вибачаюсь. Усяку галузку в мені, тобто це вже людина покаялась, вона в мені, в Христі. Розумієте? Яка не приносить плоду, він що робить? Відтинає. І от виходить, що людина, яка отримала прощення, спасіння, милість Божу, зцілення, якщо не буде звершувати добрих діл, то буде що? Відрізана, в іншому перекладі написано. А далі ще написано, що ці галузки, вони будуть спалені. Тобто, виходить, що Бог через благодать нам дарить спасіння, прощення, свою милість. Но якщо він через якийсь час не знайде плоду, він візьме там ножниці чи що, і нас що відріже. А коли він відріже нас від себе, бо в Христі тільки ми можемо перебувати в благодаті, якщо він нас відріже, то ми швидко засохнемо. І для того, щоб вони просто не портили землю, ці вітки потім спалюють. Від них толку немає. Розумієте? Так само ми повинні зрозуміти. Ділами віри, благодать подарована, вибачаюсь, нам для добрих діл. Не путати з ділами закону. Я роблю це не для того, щоб Бог мене простив, а із-за того, щоб Бог мене простив. Брати і сестри, я хочу, щоб ми почули цю фразу. Я роблю це не для того, щоб Бог мене простив, а із-за того, щоб Бог мене простив, я приношу плоди або роблю добрі діла. Ми утверджуємо своє спасіння ділами. Моя дружина, на відміну від мене, вона дуже любить займатися садоводством, риболовством, значить, ловлею грибів в лісі і так далі. От. Я роблю вид, що це мені все подобається, хоча багато що мені вже подобається, я вам скажу, за стільки років. От. І ось вона посадила в тому домі, що був у нас раніше, вишні. Ці вишні, ну такі гарні виросли, такі листки, а плода ноль. Вишень немає. Нема вишень. Рік проходить, два проходить, нема вишень. Ну, може там пару штук, це на такі здорові вже. 3 роки проходить, я не знаю, скільки років. Нема вишень. І вже в нас думка виникла, що це дерево, якщо воно не буде приносити плоду, ми його зріжемо. Бо ми його садили не для листя. Не для листя ми його садили. І перед цим вона десь то щось сказав, чи прочитала, не знаю, забила туди гвоздя. І оце дерево, оказується, в цьому є якийсь сенс, воно пережило стрес, і воно так почало родити, там такі смачні вишні почало воно родити. О, тепер його ніхто не зрубує, не зрізає. Ви розумієте, чому Бог нас посадив? Чому ми спасені? Ми спасені для добрих діл.
Це наше предназначення. Як написано про Рахав, Якова 2.25, так само блудниця Рахав хіба не ділами оправдалася, прийнявши розвідників? Або хіба не ділами спаслася, прийнявши розвідників і вивівши їх іншою дорогою? Якова знову 2.14, я нагадую, яка користь, брати мої, коли хтось каже, що віру має, а діл немає? Хіба може така віра його спасти? Розумієте чи ні? Тобто ми повинні зрозуміти, що Біблія, вона доповнює саму себе. Ми не можемо взяти просто з Єфесянам місце, сповідувати, що я спасений, я прощений, і просто-напросто нічого не робити для Бога. Не звершувати добрих діл. А тут уже попередження. Слідуючи, ділами віри ми прославляємо Бога. Або нам дані, нам дана благодать, і далі ми, спасіння, прощення, і далі ми повинні прославляти Бога. Матвія 5:16 написано. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Щоб вони бачили що? Добрі діла. Ми повинні прославляти Бога добрими ділами. Дома. Звідки, як будуть, або чому будуть прославляти наші рідні Бога? Чому вони будуть прославляти? Тому що вони будуть бачити нашу змінену поведінку, вони будуть бачити наше благочестиве життя. Воно повинно, щоб було благочестиве життя дома, номер один. Легше бути на вулиці правильним. Легше, коли тебе не знають, і ти правильний. А дома не так просто. Так от для того, щоб утверджувати спасіння, ми дома повинні перед рідними старатися берегти мир, проявляти довготерпіння, проявляти милосердя і так далі. Ми повинні добрими ділами прославляти Бога настільки сильно, що наші ближні повинні сказати: «Жив Господь!» Раз така поведінка. «Жив Господь!» Да, він живий насправді. Так людина помінялася. Це щось нереальне. Знаєте, я буквально недавно, у нас ми живемо, і так дорога не асфальт, а просто так, коли машина швидко проїде, така пилюка сильно піднімається, і я... Буквально промчалась машина дуже швидко і настільки пилюко пішла, що я так от не витримав, пішов розібратись просто з людиною, яка так швидко їздить біля нашого дому. Ну, все б то нічого, все б то нічого. Якби, знаєте, спокійно поговорив. А я вже був з люка, понімаєте, як з люка. Я вже так уже построїв цю людину, от, що, знаєте, а барометр, знаєте де? А в серці. А в серці барометр. Боляче стає. Неправильно ти робиш. Розумієте? Тобто, ми повинні перед людьми проявляти поступки такі, щоб вони бачили добрі діла і могли прославити нашого Бога. Ми повинні на роботі проявляти добрі діла, щоб вони прославили Бога, бачачи, як ми працюємо. Ми повинні з друзями проявляти добрі діла, щоб вони прославили нашого Бога. Розумієте? Це перший момент. Другий момент. Ми повинні прославляти Бога в храмі, коли співає група прославлення. Ми повинні вчитись славити Бога. Вони нам допомагають. Розумієте, брати і сестри? Ми не приходимо просто щось отримати навіть. У прославленні це така рідка можливість щось подарувати Господу. Ви не подаруєте йому золото, ви не подаруєте йому автомобіль, ви не подаруєте йому навіть щось матеріальне, але ви можете подарувати йому свої відчуття,
Послухайте, да наші тіла не сильно так вони стремляться зразу, коли ми прийшли, хочеться щось обговорити, ми побачили, вау, друг, привіт, як діла, а як там то, як машина, як на базарі, як там дача, як там город. І ми хочемо ще поговорити, вже прославлення починається, а ми ще можемо якось воно в нас розуміти. Ще, ну, нам треба навчитись відключати свої справи домашні і постаратись, написано, в жертву принести для того, щоб прославити Бога. Послухайте, так славити ж вроді легко. Нам група прославлення, тут слова навіть висвітлюються, і вони співають, і нам це легко зробити. Но питання в тому, щоб це зробити серцем, брати, сестри. Я так хотів би, щоб вся церква співала голосно. Да, ми співаємо. Слава Богу, ми співаємо. Ну, ми можемо ще краще це робити. Ми можемо ще більше відчуття вложувати в наші слова. Розумієте? Це так приємно Богу. Ми ж хочемо від Бога отримувати щось. Но Бог говорить, спочатку принесіть діла хвали. Діла хвали принесіть мені, Бог говорить. Я хочу спочатку прийняти щось від вас. Правда, приємно, коли дитинка ваша вас дякує, коли вона вдячна, коли ви купили їй морожене, вона говорить дякую. Коли ви щось дали, вона вдячна. Вам приємно, це правильне виховання. І Бог так само дав природі Бога нас благословляти. Він це любить робити. Наш Бог даятель. Для нього нічого немає написано неможливого. Нічого. Но як важливо, що він хоче і любить, і хоче отримувати благословіння. Далі, ділами віри ми можемо дякувати Бога. Луки, 15 глава, 17 глава, 15, 16, 19 вірш. Це про 10 прокажених. І там написано, один із них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом. 16 вірш. Упав, він упав обличчям до його ніг, дякуючи йому. І це був самарієць. А в 19 вірші Ісус сказав. І сказав він йому, підведися, іди. Віра твоя спасла тебе. Послухайте, так 10 повірило? 10 отримало зцілення. Але один із них проявив діла подяки. Діла подяки він проявив. Він подякував. І коли він прийшов, то Ісус здивувався, написано. Він не здивувався, що він прийшов, а здивувався, що 9 не прийшло. Говорить, та де 9? А чого ж вони не прийшли, щоб подякувати? Чого вони не прийшли? І я ще раз хочу сказати це, тому що це дійсно так. Бог сильно любить робити чудеса. Але йому прикро, якщо ми публічно стидимося його дякувати. Я знаю, дорогі брати і сестри, що якби я сказав, хто пережив зцілення, хто пережив явне чудо, ви всі майже підняли б руки. Ну я б хотів би, щоб ми публічно тут славили Бога. Щоб таких свідоцтв було багато. Це приємні діла віри, приємні для Бога. Бог питає, де ж 9? Бог любить це робити. Але так важливо, щоб ми звершували це. Ну, я скажу, тут користь є і для нас. І коли ми читаємо 1 Солонян, 5 глава, 18 вірша, там написано, ніколи-ніколи не переставайте радіти, молитись і що? І дякувати Бога. Робіть це завжди. Один християнський психолог, вона працювала із важко пораненими людьми, важко хворими. І вона зібрала групу людей і дала їм листочки, ручки, і дала завдання. Кожен день записуйте 5 подяк Богу. Звичайно, це для них спочатку було так, знаєте, напряжно, складно, тому що коли в нас щось болить, ми частіше думаємо і говоримо про те, що болить, правда? І ми це будемо говорити, поки в інших щось не заболить.
А тут треба відволіктись від своїх проблем і записати 5 подяк Богу. І от вони почали писати, спочатку важче їм було, а потім кожен день легше. Вона приходила, провіряла, працювала з ними. І що вона замітила? Перше, вони змінились зсередини і стали всі здоровими психологічно. Всі. Через подяки Богу. Всі вони змінились психологічно, стали здоровими. Друге, вони стали здоровими або видужили набагато швидше, ніж незадоволені пацієнти. Це свідоцтво було для неї. Говорить, подяка змінила і всередині їх, подяка Богу, і подяка їх змінила їхні тіла. Їхні тіла почали б швидше оздоровлювати. Послухайте, подяка, вона дійсно приємна Богу, але вона має величезне значення для нас. Шосте. Ділами віри показуємо вірність Богу. Ми показуємо вірність Богу. Євреям 11:17 написано, Авраам був випробуваний вірою, привів Ісаака і, маючи обітниці, приносив у жертву єдинородного сина. Звичайно, якщо ми читаємо цю історію, ми бачимо, що він жертву свого сина не приніс, але це було випробування для нього. Я так думаю, що це випробування Авраама, воно має величезне значення для нас. Тому що, якщо ми до чогось приліпляємось більше, ніж до Бога, Бог ревнує. Чи хоче нас Бог благословити? Звичайно. Чи хоче дати Він все необхідне для нас? Звичайно. Но для Бога важливо, щоб дар не став цінніше, ніж даятель дару. Розумієте? Коли ми приліпляємося до дару, о, у мене така машина, у мене такий дім, у мене така сім'я, у мене такі діти, у мене таке те, у мене таке те, у мене такий бізнес, у мене мені нема коли толком посвячати час Богу для добрих діл. А Бог у нас може, знаєте, випробувати. Я хочу сказати, що рано чи пізно кожен із нас буде випробуваний. І Бог захоче попросити Ісаака, те, що саме любиме у вас, щоб ви принесли його в жертву, можливо. Ми читаємо в ізраїльському народі, в пустині для ізраїльтян Бог допускав такі випробування, щоб сплили їхні наверх божки. Коли ми жили в Києві в одній однокімнатній квартирі, я довго просив Бога чотирикімнатну квартиру. Якось все-таки через Божі чудеса, це величезне свідоцтво, Бог звершив так, що ми отримали дуже в хорошому місці і дуже хорошу планіровку, і дуже хорошу чотирикімнатну квартиру. Практично там було 5 кімнат, 100 квадратних метрів. Набагато більше, ніж навіть мій будинок зараз. Це була квартира. І коли ми отримали, там вже жили, якось я розхажував по квартирі, я не говорив, ні моя лі рука. От і не думав, бо я знав, що це Господь. Але раптом думка від Бога всередині, яка принесла навіть страх. Бог випробує тебе цією квартирою. І дуже скоро Бог попросив мене, щоб я залишив цю квартиру. І практично, чуть-чуть ми ще потім пожили в ній, але практично ми вже з цією квартирою розпрощалися. Хоч вона в нас ще була деякий час. Бог і спитав, чи захочу я покинути для того, щоб звершувати діла. Тому що ми, якщо считати Миколаїв і считати Васильків, то я не знаю, скільки ми квартир поміняли. Скільки разів ми переселялися. З Ніколаєвом разом, да. В Ніколаєві 2 рази. А? 8 раз. Представте собі, то була стабільність, квартира, все добре. Рядом з вікна бачить школа, рядом з вікна бачить дитсадок, через дорогу здоровенний магазин, все є, машина, асфальт, все хорошо. От, квартира дуже прекрасна. І все, Бог дав, і Бог і взяв. Як говорив, знаєте, для мене це тоді було, зараз, звичайно, я побудував кращий дім набагато і кращі умови, але для тоді це було біллю для мене. Потрібно було щось відрізати, тоді потрібно було приймати рішення для того, щоб звершувати волю Божу.
Розумієте, якщо ви до чогось приліпились, Бог вас іспитає. Бог захоче попросити Ісаака. Бо може цей Ісаак... Розумієте, Бог насправді і не брав цього Ісаака, але він зробив так, що він точно серце Авраама приліпилось до Бога більше, чим до дітей, чим до свого сина улюбленого. Бог зробив таку операцію. Далі. Ділами віри ми показуємо жертовність Богу. Жертовність Богу. Малахії 1:8 написано. Тож, коли ви приносите в жертву сліпе, то хіба це не зло? А коли ви приносите покалічене чи хворе, то хіба це не зло? Звичайно, наші жертви – це десятини приношення. Це наші жертви. І я б сказав би навіть, це не просто жертви, це обітниця благословіння Божого. Бог говорить, принесіть мені в домі, звідки ви отримаєте духовну їжу, щоб ви могли її і далі отримувати. І я хочу, брати і сестри, всіх вас подякувати, тому що своїми пожертвами дійсно зробили для храму, для Дому Божого, для Божої справи дуже багато. Коли ми будували цей дім, і брат відкликнувся, Віталій, для того, щоб допомогти побудувати цей дім, то церква трошки більше, ніж за рік часу, вложила ще плюс майже 2 мільйона гривень. Це ми вложили, брати і сестри. Це ми вложили. Скажіть, це діла чи ні жертовності? Це діла жертовності, брати і сестри, це діла жертовності. Я пишаюсь, я дякую Богу за кожного із вас, тому що дійсно, ну, скажіть, а ви взагалі-то жалієте, що ми пожертвували ці гроші, чи ні? Чи, може, хай би це було без стелі, без стін утеплених, значить, без кавроліна, без отак от, як в деяких церквах от, до цих пір десятками років вже люди збираються. Ви не жалієте, що ви пожертвували, брати і сестри? Ви точно не жалієте? Ви не плачете за цими грошима? Слава Господу! Я радий. І дивіться, колись Філіп сказав, єпіскоп Філіп, не Філіп, значить, послання філіппійців, от, він сказав таку фразу. Якщо ви побудуєте храм, то Бог почне благословляти вас житлом. Я хочу спитати, хто-небудь за 3 роки отримав зовсім нове житло? Ну, я маю в виду, ви придбали своє житло. А хтось зробив ремонт, покращив набагато умови. Є такі чи ні? Ще набагато більше. Я скажу, брати і сестри, що це буде і далі, бо нас благословляти цьому, тому що Бог ревнує про свій дім. І якщо ми вкладуємо в храм, то це показує наше відношення до Господа. Як я сказав, що сьогодні багато незакінчених храмів. Кирпичні стіни, от, всередині, з надвору, багато недоробок. Я питаю пасторів, послухайте, я питаю пасторів, чому так? І знаєте, що пастори мені кажуть деякі? Не хочуть люди працювати в Домі Божому. Це для них брем'я. В бізнесі десь, десь на роботах, на заробляння якихось. Считається якимось обтяженням. Мені, звичайно, болить серце. Я хочу сказати вам свою позицію, брати і сестри. Я хочу, ну, вибачте мене, я не знаю, скільки я ще буду пастором, але все-таки хочу сказати свою позицію. Я буду завжди робити і вірю, що в нашому храмі повинні бути краще, ніж в нашому домі. Це моя позиція. Для Бога, послухайте, там, де ми збираємось, для Бога, ми повинні зробити краще, ніж навіть в нас вдома. Бо це показує наше відношення до Бога. Це показує, брати і сестри. Це показує. І знаєте, я коли читаю
як Давид, з радістю жертвував на храм, він з радістю. Він молився, я знаю, Боже, що ти виправив серця, тобі до вподоби щирість. Я від щирого серця усе це пожертвував. Він там кликав інші жертвувати на храм. І з радістю побачив, що я і твій народ, який тут знаходиться, охоче тобі жертвує. І він далі говорить, да хто я такий, Боже, що ми змогли так жертвувати? Це для нього була величезна честь жертвувати на храм Давиду. Він навіть його не зміг побудувати. Побудував син Соломон. Но він із своїми, із ізраїльським народом, із воєначальниками, із тими, у кого відкликнулося серце, зібрали 170 тонн золота на храм. 340 тонн срібла і 612 тонн міді. Вони зібрали це, ще навіть храм не будувався. Ви знаєте, я дійсно вдячний вам, але я хочу сказати, що нам, брати і сестри, ще багато треба зробити. Ще багато треба зробити. Нам треба зробити парковку. Нам треба... Ви бачили сьогодні, що в нас закриті 4 вікна, да, такими шторками? От, ми зробили це, тому що потрібно відгородити, і воно набагато зберігає навіть і охолодження, не так тепло проникає у храм. От. Ці шторки стоять більше, ніж $800. Вони більше, ніж $800 ці шторки стоять. От. І ми змогли поки на 4 вікна їх зробити. От. Для нас ще багато потрібно зробити в храмі Божому. Я розкажу вам, про що я мрію. Ми повинні убрати оцей проєктор. Так? Я мрію, що ми поставимо тут два здорові телевізори, щоб було з любої точки хорошо видно. У нас хор буде стояти посередині, хрест ми поставимо посередині. Брат Саша Гадеєнко, де ти? Не чую алілуя, так? От. Один телевізор буде там для групи прославлення, для того, щоб вони могли бачити гарно слово. От ми повинні зробити ще звук. У нас в кожній кімнаті абсолютно виведений звук для того, щоб і дітки могли слухати, і нянечки могли слухати, і класи могли слухати, те, що проходить на служінні. Воно в нас все проведене, тільки нам ще потрібно фінансово закінчити. Ми повинні обустроїти на вулиці, ми повинні закінчити дитячу площадку, ми повинні закінчити паркан, ми повинні зробити стоянку для машин, для того, щоб не було пилюки. У нас ще багато справ тут, брати і сестри. Я хотів би це все зробити краще, ніж у нас вдома. Нам потрібно поміняти апаратуру. Наша апаратура вже 20 років служить. Їй вже треба пам'ятник поставити цій апаратурі, розумієте? І щоб ви знали, просто, брати і сестри, може, хто не знає, це динаміки клеєні-переклеєні, мотані-перемотані. Вони вже згоряли дуже багато раз. Ми їх перемотуємо, ми їх латаємо, ті шнури паяємо. Звичайно, апаратура, я думаю, доларів тисяч так 15-20 буде коштувати нова. Це, вроді би, вроді би дуже важко потягнути нам це. Але, брати і сестри, нам потрібно буде все рівно поступово це все міняти, тому що воно вже вийшло всі сроки на експлуатацію цієї апаратури. Вже всі сроки вийшли. Нам це все треба буде поміняти, брати і сестри. І це зробимо, брати і сестри, хто? Ми зробимо, брати. Бог нас благословить, Він так обіцяє, бо в нас Бог всемогутній. Но я ревную про те, щоб в Домі Божому було найкраще. Може, ви будете сердиті на мене, може, ви думаєте, що ми не потратили на хліб чи не ковбасу ці гроші. Але все-таки, брати і сестри, я хочу вас, поки живий, поки я тут стою, хочу вчити. Для Дома Божого будемо робити як найкраще. І не відговорюйте мене, будь ласка, що тут може бути щось як попало. Тут це буде саме краще зроблено в храмі Божому, бо це дім Божий. Я хочу, щоб сподобалося Богу. А для нас це буде благословіння. Якщо це сподобається, бо це відношення, пожертви. Скажіть, а Богу треба гривні чи ні? Скажіть. Богу треба ці десятини? Ні, на небі вони не ходять. Навіть долари не ходять, скажу по секрету. Да. Но це відношення наше до Бога. Він казав, принесіть. Щоб в домі моєму була їжа, принесіть в мій дім. Бог кому каже принесіть? Мені. Так, Боже, тобі ж не треба це. Але він дивиться на наші серця. Йому зовсім не потрібні гривні, повірте. Йому не потрібні гривні, йому не потрібні десятини, йому не потрібні приношення. Але це є діла віри, брати і сестри, оце діла віри. Бо не зможе він тебе благословити, якщо ти не, з твоєї сторони не будеш приносити цей діл вір. Ви бачили, в нас новий ящик з'явився? А я зараз підніму трошки,
Нікіта, постав його. Або підніми так трошки, щоб люди побачили. Да. Що там написано, брати і сестри? На річницю. Я хочу вас заохотити, брати і сестри. Я пообіцяв, у мене зараз... Що, Нікіта, можеш поставити? У мене зараз, кажу по секрету, ті нікому не кажіть. Да? От. До 6 тисяч доларів боргу. Це не в банк, це не кредит. Це в друзів. Ми поступово з дружиною чуть-чуть відкладаємо, віддаємо. Ну, на у цей ящичок я пообіцяв, що я кину 100 доларів. Ще мене їх нема, брати і сестри. Ще нема цих грошей, але все-таки я їх кину сюди. Тому що я сказав це слово. Я б хотів би вас заохотити. Ми будемо робити безкоштовний обід, звичайно. І ми максимально що зробимо в храмі до річниці. Максимально. Всі ці фінанси, які попадуть у цей ящичок, вони абсолютно не підуть на бюджет церкви. А вони все підуть для того, щоб збудовувати цей храм, щоб тут було краще. Якщо в нас хватить фінансів, то до річниці ця площадочка буде закінчена, ми могли б купити навіть столики, зонтики, для того, щоб ми могли тут просто після служіння сісти. І таке в нас було розширене кафе на чоловік 100. Ну це треба фінанси, брати і сестри. Щоб ми могли спокійно, не спішачи додому, просто компанією сісти, поспілкуватися, попити кави. У нас є кафе, брати і сестри, гарне. Бог нас благословив дуже сильно. Я хочу вас заохотити. Повірте, це не буде нам ущерб. Бог благословить. Коли Філіп розказував, коли будували храм, говорить, ми п'ялися, як могли, як могли. Працювали, як могли. Но зараз, говорить, у нас мега-проблема – це стоянка. Бог благословив фінансами, роботами, бізнесами, машинами, домами, квартирами. І за того, що виложились на храм Божий, Бог щиро, дуже сильно нас благословив. Послухайте, це ж діла віри, це ж віра, але вона підтверджується нашими ділами. Можемо сказати, я вірю, що вона буде самий кращий храм, алілуя, хай пастор буде молитися за пастора, щоб Бог дав йому ще більше віри. Ні. Віра – це наші діла, брати і сестри. Це наші діла, віра. Це наші діла просто. Це наші фінанси. Вони будуть робити роботу. А Бог із своєї сторони обіцяє, що Бог нас благословить, бо це діла віри. Розумієте? Кстати, я не знаю, чи ви замітили, у нас увеличилось на 36 стульів тут в залі. Тому що ми бачили, що людей мало. І мій брат, менший з Сполучених Штатів, так ми з дружиною трошки вирішили попросити. Ну, перейшли нам хоча б $1000. І $1000 він прислав, і за них ми купили 36 стульів. Ви можете посчитати, це якраз на 36 стульів хватило. Це не більше, не менше. $1000 на 36 стульів. Я мрію, що ми можемо якось навіть увеличити, можливо, до 300 людей, щоб тут помістилося. Бо в нас було 200 стульів. 36 ми додали, плюс камінчики нас благословили, ми ще їх зробимо, окультуримо. Теж, кстати, якщо будуть фінанси, ми зробимо їх м'якими, щоб хто там у голочку сидить і опертий до стінки, щоб ви ще й були такі на м'якому сиділи і відчували те, що ми відчуваємо на стульях. Бо там трошки жорстковато трохи. І ми це все зробимо, брати і сестри. Бо для Бога потрібно, щоб було найкраще. Ділами віри, останній пункт, ми спасаємо людей. Або діла віри для спасіння людей. Євреям 11:31 написано, вірою блудниця Рахав, прийнявши з миром розвідників, не загинула з невірними вірою. Так от послухайте. Які діла віри показала Рахав? Вона не просто сама спаслась. Вона не просто сама не загинула. Вона спасла батьків. Вона спасла братів. Вона спасла сестер. Вона спасла друзів. Вона спасла знайомих. Її дім був переповнений. Її дім був переповнений. Розумієте? Чим вона це зробила? Ділами віри. Ну, написано в Біблії. Прочитайте. І в Євреїв написано, і в Іакова написано. Ділами віри вона доказала. Ми можемо молитися, Господи, наповни цей зал спасенними. Да, тут вже мало стулів. Я розумію, що небагато людей влізе. Але ми будемо додати, брати і сестри, ми ще будемо додати. Я ще буду просити гроші на стулі. Я буду просити гроші. І ми зробимо, щоб 300 хоча б стулів тут було в залі.
Щоб 300 людей могло. Бо у нас вже питання потоків стояло. Вже треба два потоки. Але ми зможемо на 100 людей тут увеличити храм. Правда, ви не замітили, що більше стульів? Не замітили. А я вам кажу, 36 стульів ми додали. Трошки більше місця. І дивіться, для того, щоб вони спаслись, їй потрібно було щось зробити, Рахаві. Їй потрібно було зібрати їх в дім. Вони сиділи всі в її домі. Дом був переповнений. Ісуса Навина, ви прочитайте. І вони всі спаслися. Вона змогла зробити. Вона змогла зробити. Вона не просто не загинула. Вона спасла багато людей. Чи ми віримо, що церква, район, домашня група будуть рости, і всі можуть сказати, амінь, ми сповідуємо, ми віримо, що наша домашня буде рости, що наставляємо і будемо приводити. Але мало сказати, я вірю, брати і сестри, мало. Треба діла віри. Потрібні діла віри, потрібно щось робити. Ісус Христос сказав, ідіть по закутках, ідіть по країнах, ідіть по перевулках, ідіть по вулицях і зробіть все, щоб на вечері моїй було повністю все заповнене. А потім, коли вони прийшли, сказали, ще є місце, він сказав, ідіть знову. У нас на Трійцю буде евангелізація. Дуже гарненькі ми зробили такі запрошення. Ну, прямо я вам скажу. Тільки так, роздайте людям. Я розумію, що вам захоче взяти на закладочку, ну роздайте їх, хорошо? От. Ви зможете після служіння взяти, я думаю, тут ще будуть об'яви, от, і про це скажуть. Не хотів би, щоб ми не просто на Трійцю потрудилися. Да, на Трійцю у нас буде служіння сілення, звільнення. У нас гарне свідоцтво, тут ви прочитаєте. І я думаю, що, можливо, навіть і для вас буде ця особа знайома, про яку ви прочитаєте свідоцтво, і ви почуєте це свідоцтво. Наша група зняла його на відео, і ми почуємо це свідоцтво. От, но на річницю так само ми можемо привезти людей. На річницю. Це буде 11 червня. І тут питання. Чи приведеш ти людей? Чи це, ти проявиш діла віри, бо це є діла віри? Чи змотивуєш ти людей, бо це діла віри? Просто можна роздати. Просто стати. Приходьте на служіння. Не схотіли. Я свободний. А можна змотивувати людей. Я розказував колись, коли я вивів домашню групу, а люди, ну, у ті часи, я вам скажу, ну, дуже боялись якихось там непонятних служінь по домам, хто я знаю. Так я просто запрошував на каву. Я якраз привіз за кордону кавоварку, гарної кави, і говорив, ну, звичайно, там будуть друзі мої з церкви. Ми, можливо, там будемо говорити про Бога, але я запрошу вас в гості. Ми можемо мотивувати людей. Ми можемо... Питання, чи захочеш ти людей привезти до себе додому? О, а в мене нема ремонту, обої відпадають, ще що-небудь. Якщо вони відпадають, то поможи їм відпасти повністю. І покрась там, і все. Покрась, роби чистенько. Не треба там щось робити велике. Не треба ждати, поки гроші появляться на мега-мега ремонт. Поклеїш обої, замітні, що плитка вже устаріла. Поклич тоді, коли перевжу плитку в ванну. Брати і сестри, давайте служити своїм домам. Як... Вона не думала, що вона зробить ремонт, Рахав. Вона не думала, що вона зробить ремонт, тоді запросить. Вона знала, ось час. Не покличе їх, загинуть всі. Треба спішити. Розумієте? Треба спішити, брати і сестри. Скоро Христос прийде, нам треба спішити. Зробити діла Божі, звершувати діла віри. Чи приведеш ти людей на служіння, чи приведеш на фуршет 5 червня, який в нас буде, це теж діла віри. Чи подружишся з людиною, бо для того, щоб вона спаслася, треба подружитися, це теж діла віри. Чи посвятиш свій час, це теж діла віри. Все це спасаюча віра. Брати і сестри, все це діла віри. І Писання, воно не протирічить одне одному, воно доповнює. Бо якщо ми не будемо цього робити, ми що? Усохнемо. А засохлі вітки, що робить садовничок? Хороші ножиці гостренькі, чик, відрізує, а потім костерчик. Щоб не допусти, Господи, кого хтось із нас не загубив цю благодать, то ми повинні проявляти діла віри, бо благодать дана, повторюю, для того, щоб ми звершували діла віри.
Це показує, що ми в благодаті живемо. Бо якщо ти не будеш, якби дитина не рухалась після народження, вона трафіла в себе і померла. Розумієте? Так само ми повинні, ми призначені для того, щоб звершувати діла віри. Ми покликані для цього. Віра – це рух. І перед молитвою, будемо зараз молитись, я хотів би нагадати вам, брати і сестри, в об'явленні, ми так іноді мало приділяємо значення ділам. Мало значення. Ми думаємо, що ми можемо сповідувати, ми спасені, вже сильно нема що переживати. Ні! Треба діла віри. Треба діла віри, брати і сестри. Нам потрібні діла віри. В об'явленні, пам'ятаєте, коли Христос говорив до церков, семи церков, в Єфеській церкві він каже, знаю твої діла. В Смирнській церкві, знаю твої діла. В Пергамській церкві, знаю твої діла. В Сардійській церкві, знаю твої діла. В Тіатірській церкві, знаю твої діла. В Філадельфійській церкві, знаю твої діла. В Лаодікійській церкві, знаю твої діла. Всім церквам. Бог знає твої діла. І знаєте, що написано? Що ці діла, вони пишуться перед Богом. Добрі діла пишуться перед Богом. А, кстати, до багатьох церков знає твої діла, і навіть було сказано, згадай, звідки ти впав. Ти чомусь упав звідкись. Раніше твої діла були хороші. Ти покаявся, і ти ревностно в першій любові служив Господу. Згадай, звідки ти впав, об'явлення 2.5. І покайся, і роби попередні діла. Роби попередні діла. Брат, може це до тебе звучить. Сестра, може ти колись трудився, горів любов'ю. А сьогодні ти вважаєш, що, ну, так, трошки потрудитись, це хватить для Бога. Ні, в любові. Ревностно трудитись так, щоб дійсно в поті лиця написано, в поті лиця. Коли ж ні, то прийду до тебе незабаром і зрушу твого світильника з його місця, якщо не покаєшся. Титу 1.16 написано. Вони стверджують, що знають мене, та вчинками, тобто ділами, відрікаються, бо вони не здатні до жодного доброго діла. Це Павло пише християнам. Християнам пише. Титу 2.14. Ісус відкупив нас, народ ревний, до добрих діл. Давайте ми встанемо. Хотів би помолитись разом з вами, брати і сестри. І хотів би ще раз нагадати нам. Спасені ми благодаттю, викуплені благодаттю, прощені благодаттю, зціляємося благодаттю. Вічне життя дано по благодаті. Но якщо ти не будеш ревнувати, щоб робити добрі діла, засохнеш. І будеш відрізаний. Про це Біблія дуже багато говорить. Я не читав навіть і 5, 10, і, можливо, 100 долі місць, про які про це говорять. Я хотів тільки сьогодні цю тему підчеркнути трошечки разом з вами. І хотів би, щоб ми помолилися сьогодні про себе, щоб Бог дійсно возбудив ревність. Згадай, звідки ти впав. Може, ти впав звідкись. Упав, мається в виду, що ти трудився для Бога. А потім ти впав. Куди ти впав? Може, на ліжко, може, на ноги впав. Може, ти впав, щоб сісти. Може, ти впав, щоб зупинитись. Може, ти впав, щоб трошечки зупинити швидкість. Щоб трошки помаліше. Може, ти впав і поміняв своє предназначення. Може, ти впав від того, що ти в ревності щось робив для Бога, горів, а тепер для тебе, ну, чуть-чуть щось трошки потрудитись, дивіться, я тружусь для Господа. Ні. Бо хочу, щоб ти згадав, що ти робив для Бога. Бо Бог тебе колись відкривав ясно, де Він хоче бачити твої добрі діла, ці діла ти повинен постійно приносити. Давайте ми помолимося про себе, щоб ми не відговарювалися якимись роботами, домами, справами і так далі. Я вірю, що поки ми живемо на цій землі, ми ще повинні потрудитись для нашого Господа,
ділами. Боже наш, я молюсь за себе і молюсь за кожного з нас. Ти відкриваєш нам, Господи Боже, свої справи, свої діла, які Ти хочеш, щоб ми робили, бо Ти нас покликав для цього. Ти дійсно положив, віддав жертву свого Сина, для того, щоб Він заплатив за наші немочі, для того, щоб Він заплатив за наші гріхи. І, Господи, по вірі ми приймаємо прощення і спасіння. Але я прошу Тебе, щоб кожен із нас міг згадати, де ж він раніше горів, звідки він упав, Господи. Звідки ми впали, допоможи нам згадати, звідки ми впали, де ми спіткнулися, де ми, можливо, зупинилися, де ми збавили швидкість. Боже, допоможи нам зрозуміти це і вернутися до добрих діл, покаятись насправді, покаятись в справах, покаятись в ділами, Господи Боже, щоб ми не просто сказали, Боже, прости мене, щоб ми могли робити щось, що Ти колись нам сказав. Дякую Тебе, що Ти чуєш нас, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Ще одну молитву хочу звершити, брати, сестри і дорогі друзі. Хочу звершити молитву за прощення гріхів. Це дуже важлива молитва. Послухайте, це дуже важлива молитва. Бо гріхи не може простити ніхто із людей. Ну, якщо ви згрішили проти когось, він може вам простити гріхи, якщо ви покаєтесь. Но проти Бога кожен із нас дуже багато нагрішив за своє життя. І якщо ми щиро каємося, Бог обіцяє, що прощає. Ну, дуже часто своє покаяння ми повинні навіть засвідчити. Не просто показати, я от такий хороший, я каюсь. Ні-ні-ні. Смиренні покаятись перед Богом. Можливо, ти перший раз прийшов. Можливо, ти декілька разів сходиш вже, ну ти ще не каєшся. То я запрошую, щоб ти прямо зараз вийшов сюди. Або ти, можливо, каявся, і вже навіть, можливо, член церкви, але ти відступився і впав у гріхи, і живеш гріховним життям. Я запрошую тебе сюди, бо це дуже добре, що є час благодаті, коли ми можемо покаятись і визволитись від своїх гріхів. Отут діє благодать Ісуса Христа. Отут вона діє. Отут діє жертва Ісуса Христа. Вона хоче тобі допомогти звільнитись і стати вільним. Ніщо ніколи не зробить тебе вільним, крім Христа. Ніщо ніколи тебе не зробить вільним, крім жертви Ісуса Христа. Ніщо ніколи. І коли ти засвідчиш, коли ти захочеш покаятись, коли ти звершиш це, Бог сильний простити тебе, Бог сильний дати тобі повне прощення. Але це від тебе залежить. Я знаю, в залі є люди, можливо, вам невдобно, можливо, ви не дуже хочете, щоб, можливо, якось вийти, як казав колись брат Олександр, а може хто з сусідів побачить, що я покаявся, чи хто із знайомих, друзів, чи собутильників. Нічого страшного, хай дивляться. Скоро вони самі покаються. Але сьогодні стоїть питання ти і Бог. Чи хочеш ти, щоб Бог тебе простив? Чи дійсно ти хочеш, щоб Бог тебе простив? Виходь сюди. Виходь, бо тільки Бог дає відпущення гріхів. Ніхто ніколи тобі не відпустить гріхів, крім Бога. Бо хоче все погане забрати з твого серця. Воно й диктує тобі твоє майбутнє. Воно й диктує тобі всі проблеми. Воно диктує тобі багато хвороб. Воно диктує навіть, можливо, багато проклять в твоєму житті. Тобі треба стати вільним спочатку тут. Я б хотів би, щоб ми могли помолитись. Дорогі друзі, хто вийшов? Проходьте ближче, проходьте ближче, щоб там ззаді могли. Хтось ще не вийшов, проходьте, я вас чекаю. Але саме головне, вас чекає Христос. Давайте закриємо очі і помолимось. Повторіть за мною ці слова. Господь Бог, я признаю себе грішником і каюсь перед Тобою. Прости всі мої гріхи. Очисти моє серце через кров Ісуса від всякого гріха і всякого нечестя. Пробач мене за всі негідні слова, нечисті думки, погані вчинки во ім'я Ісуса Христа. Звільни мене від всякого гріха. Очисти моє серце. Дякую тобі, що прямо зараз ти мене прощаєш, очищаєш, звільняєш. Допоможи мені ходити в твоїй свободі. Дякую тебе за прощення. Отець, Син і Дух Святий.
Амінь. Ще чуть-чуть залишіться, будь ласка. Можливо, наставники досі когось підійдуть, можливо, вже підійшли. Дивіться, в чому заключаються ваші діла віри? От ваші діла віри. Бо ви можете покаятись і зразу практично залишитись в світі цьому. Чуть-чуть уваги. Не йдіть на місце. Я хочу буквально декілька слів вам сказати. Я хочу, щоб ви мене почули. Діла віри в чому заключається? Перше діло віри. Прийти завтра на наставництво. Це ваше діло віри. Ми там учимо самих простих істинах, як навчитися читати Біблію, розуміти Слово, як не загубити це спасіння. Бо украде, чи лукавий вас зразу це спасіння. Друге, як ви можете? Читайте Біблію. Як ви можете? Читайте Біблію. Вам Євангелію подарили, я думаю, що у вас є. Як ви можете? Моліться своїми словами. Будьте в церкві на всіх служіннях. Якщо в чому вас обкраде сатана, то украде і спасіння. Тому проявляйте ці діла віри. Хай Бог благословить вас. Проходьте на місце, будьте благословені. Слава Господу нашому Ісусу Христу. Мене не почули? Слава Господу нашому!